У листопаді минулого року у Смілі в сквері біля каплички, збудованої на честь воїнів-інтернаціоналістів, з'явилась нова алея під назвою Мамина весна. Це було зроблено у рамках Всеукраїнської соціально-культурної акції. Над облагородженням і створенням цього символічного пам'ятного куточка працювали волонтери, учасники бойових дій сучасної російсько-української війни та воїни-інтернаціоналісти. Під час урочистого відкриття меморіального знаку, присвяченого пам'яті солдатських матерів та вдів Мамина весна, був посаджений яблуневий сад. Брали участь у висадці матері Смілянщин. Не чиї сини загинули в АТО, та на жаль, цієї весни зазеленіли не всі дерева на цьому святому пам'ятному місці. Чиясь безжальна рука зазіхнула на молодій яблуні. Перші деревця зникли ще взимку, а ще п'ять були викрадені минулого тижня. Наразі силами все тих же волонтерів, що були ініціаторами створення цієї алеї, яблуневий сад відновлено. Але цього разу вже поряд з деревцями по периметру встановлені таблички із написами, що ведеться відеонагляд. Можливо, це спинить людей, які зазіхають на святе від подальших вандальських. Кроків. Організаторів маминої весни дуже засмутив факт крадіжки дерев, але все одно вони будуть продовжувати облагороджувати це пам'ятне місце. І озеленення тут буде згодом, і лавочки встановлять, щоб матері та вдови героїв завжди могли тут згадати своїх рідних.